Отже, депутати тепер доторканні. Верховна Рада у другому читанні ухвалила зміни до Конституції України і зняла з народних обранців недоторканність. За 373 парламентарі. І у Верховній Раді зараз перебуває кореспондент П'ятого каналу Петро Троць. Він зараз розкаже нам, як же ж депутати самі з себе цю недоторканність знімали. Петре, мої вітання. Отже, як проходило голосування, які були настрої у нардепів, і чи вже вони усвідомлюють, що вони тепер такі самі доторканні, як і решта людей? Катю, з самого ранку в Верховній Раді був такий загальний настрій підтримки або ж беззастережної, або доволі такої обережної, але все ж таки підтримки законопроекту щодо зняття депутатської недоторканності, який має бути сьогодні ключовим в сьогоднішньому парламентському дні. Хто ж підтримував беззастережно? Це фракція «Слуги народу», президентська партія, яка говорила про те, що нарешті прийшов час зняти депутатську недоторканність, про яку давно вже говорили. Обережно підтримували цей крок інші фракції, зокрема, ми поспілкувалися з представниками «Голосу», «Європейської солідарності». Вони казали про те, що цей крок так само назрів, утім вони говорили про певні юридичні нестиковки, які не дозволяють підтримати і голосувати за цей законопроект зараз. Пропоную послухати коментарі зі «Слуги народу», «Європейської солідарності». Мали вже 10 років і більше, щоб обговорити питання щодо зняття депутатської недоторканності. Коли ми говоримо сьогодні про процедуру, дуже би хотілося почути ті аргументи, які будуть беззаперечними. А оціночні судження, все решта треба було викладати в комітетах. Вчора було засідання комітету, це можна було зробити нормально, обґрунтовано і в дискусії вийти на рішення. Сьогодні в парламенті ми маємо про це проголосувати. Буду голосувати за, хоча безумовно це несе ризики, певні загрози опозиції парламентаризму, але в той же час ця історія, коли ми багато років людям обіцяли це зробити. В минулому скликанні я був співавтором депутатського закону про ліквідацію депутатської недоторканності, то нарешті треба поставити крапку в цьому і зняти цей стимул в тих, хто хоче просто йти в парламент для того, щоб отримати імунітет від закону. Прибув до парламенту, щоб подивитися на це знакове голосування, і президент України Володимир Зеленський, він в своїй такій мотиваційній промові переконував депутатів про те, що давно потрібно зняти недоторканність, натомість переконував, що залишається в народних обранців індемнітет. Це невідповідальність за голосування і висловлювання в сесійній залі в парламенті безпосередньо. І пропоную послухати його слова. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичні рішення, за голосування чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Ну і врешті підходимо до самого голосування. 373 народні обранці підтримали його, підтримали такий крок. Пропоную подивитися, як це відбулося безпосередньо. 373. Закон прийнято. Стосовно ж того, чи депутати вже безпосередньо зараз є недоторканними, то в дію цей крок вступить з 1 січня 2020 року. Стосовно ж сьогоднішнього дня, то ще має бути кілька цікавих голосувань, зокрема, депутати будуть голосувати за те, щоб була можливість позбавляти своїх колег депутатських повноважень після певної кількості прогулів робочих днів або ж за кнопкодавство. Про ці деталі в наступних випусках будемо повідомляти. Студія.